Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі вас вітає команда капуцинів, а також інші примати Миколаївського зоопарку. Відділ приматів чи не найцікавіша експозиція Миколаївського зоопарку. Ще пак тутешні мешканці так схожі на людей, хоча й зовсім різні. Тут і здоровані шимпанзе, і яскраві варі, грізні мандрили, і співочі сіаманги та інші. Серед багатьох рідкісних тварин у відділі приматів утримається і чималенька сімейка капуцинів. Ці звірятка представлені у колекції вже понад 30 років. Звісно, состав змінявся по різним причинам. Там. Но, в общем-то, для нас это животные уже давние, и у нас уже большой опыт их содержания, поэтому мы, можно сказать, уже специалисты в этом деле. Їх називають широконосими мавпами нового світу. Капуцини населяють тропічні ліси американського континенту. На зріст невеликі. Доросла мавпа не більше 60 сантиметрів. Її вага до 5 кілограмів. Тут вони живуть великими стаями. Це животні, які живуть високо в кронах дерев. Вони переміщаються по деревам, вони не наземні. Ну, як вони можуть переміщати по землі, можуть переміщати, але в основному они перемещаются в кронах деревьев. И стаи могут быть очень большими, от где-то примерно 20-30 животных, но больше, чем 100 голов может быть стая. У зоопарку звірята дотримуються звичного висотного стилю життя. У них клетка оборудована всевозможными подвесными, видите, этими препятствиями, они им пользуются. Они виртуозно передвигаются по всем возможным в клетке и веревочным вот этим вот всем изделием, по металлическим. Видите, у них тут и лестница есть в вольере, и сетку они используют абсолютно виртуозно для передвижения. Якою б великою не була зграя капуцинів, вона завжди підкоряється вожаку. Старішини цієї групи – Капік, народжений ще у 1982 році, та його син Каспер, який з'явився на світ 1995-го. При цьому він по-прежньому держить в своїх кріпких руках всю сім'ю. І, в общем-то, ганяє, нікому не дозволяє тут лишнє слово сказати. Ці природжені очільники не втомлюються доводити своє лідерство у зграї. Вони завжди требують к себе внимання. Вот проходиш, коли вони першими підбігають, вони першими вот, беруть корма, вони першими беруть лакомство. І, ну що сказати, якщо ці животные їдять живий корм з удовольствием. На 5 років молодша Кульома – подруга Каспера і матір численних дитинчат. До того ж, тут є ще Кенні, Келпі та інші. Усі вони розумні, кмітливі і дуже дружні. Капуцини – дуже исключительно зображительні обезьяни, але при цьому, якщо дозволить вам зйомку подивитися, там такий набор зубів, при небольших розмірах цих животних, набор зубов у них очень такой основательный, кусаются они страшно. Учитывая, что их тут стая небольшая, вот к капуцинам мы не заходим. За спостереженнями, зграя капуцинів агресивніша за багатьох крупніших родичів. Если вот к сіамангам мы можем зайти спокойно, они не агрессивны, хотя крупнее намного, можем зайти к варі, к бурим, вот, чорно-білим варім можна заходити. Капуцинам заходити взагалі ні під яким видом нельзя, тому що набросяться всі стаї зразу. Це при тому, що вони людей знають. Знають людей, які тут давно працюють. От вони настільки опасні, тому що, ну, що таке толпа, стая.
При своїй іграшковій зовнішності ці плюшеві ведмедики є досить небезпечними. Тому, коли наші посетителі пытаются сунуть пальчик, то особенно вот детей перебраться, пересаживают через ограждение, чтобы они дали обезьянке конфетку. Вот никто не понимает, что обезьянка, в общем-то, тоже животное хищное, достаточно опасное и может очень сильно травмировать человека. Хоча до відвідувачів у тварин ставлення особливе. Посетителей наши обезьяны воспринимают как эти вот, как это сказать правильно, кормовые точки. То есть они четко знают, посетители будут бросать печенье, конфеты, и их можно клянчить. Потом посетители – это святое. У групі агресивні й небезпечні. Поодинці капуцини дуже легко піддаються дресируванню і навіть приручаються. Їх можна навчити чому угодно. Вони дуже сообразительні, дуже контактні. На своїй батьківщині нерідко утримуються, як домашні улюбленці. Зустрічаються у колекціях різних зоологічних парків світу, зокрема і у Миколаївському. У відділі приматів неможливо оминути і вольєр із шимпанзе. Шимпанзе у нашому зоопарку утримуються чимало років. Колись групу дорослих тварин передали сюди з Німеччини. Харизматична сімейка відразу полюбилася і відвідувачам, і персоналу зоопарку. Вони абсолютно общительні, вони розуміють, що від них хочуть. Тобто з ними можна общаться на более-менее таком вот товарищеском уровне. У них разные характеры, они бывают более контактные, бывают агрессивные, но все они очень сообразительны. Примати прижилися тут, облаштувалися на новому місці і знову порадували поповненням. Перше у цій родині знайшовся хлопчик. У кожного представника родини свій характер. Зулі тут справжній лідер. Папа у них совершенно замечательный, с ним можно договариваться, он даже помогает перегонять женщин своих. Когда эти не хотят переходить, папа может помогает их перегонять. Его дружина Аліті – самочка разумна и лагідна, а еще любляча матуся. Самка, которая нажает у нас Аліті, вот она у нас с очень таким покладистым характером. И она, и самец, они любят, когда их почесывают, то есть они подходят, общаются, подставляют спину на почесывание. Натомість молодша представниця цієї родини зовсім іншого норову. А вот дочка, которую вы видели, которая у нас шестилетняя, вредная до безобразия, я не знаю, в кого пошла, наверное, в тетку вот эту вот свою, потому что она... Ну вот как шкодный ребенок, шкодливый такой, хулиганистый. Она ловит момент, она старается проходящих бросить сено или бросить опилки. То есть она так развлекается таким образом с нами. Она подражает папе и изображает там вот что-то вот страшного зверя, который бухает по клетке. Очень любит там изображать папу. Наймолодша з дівчаток – Раміна. Вона ще та пустунка і в усьому бере приклад зі старшої сестриці. Младшая сестричка, четырехлетняя. Рамина, она замечательно общительная, ну как ребенок. Ласковая, в общем-то. Она, конечно, набирает всего плохого у своей старшей сестры. Но пока что это еще не настолько ярко выражено. Есть надежда, что она будет общаться на нормальном уровне, так вот, как общаются ее мама, ее папа и так далее. Голосисті білорукі гібони – найменші представники людиноподібних мавп. Білі руки, це одразу добре видно. Біла окантовка вокруг лиця, лицо не заросше волосами, просто темна кожа на лице. При білих руках у самця і у самки самець золотистий, а самка почти чорна. Вот вона сідовато-чорна така самка. Но руки білі у нього. Тобто, вот у білоруких гібонів окрас варіює від світло-пісочного до чорного. Цей самець білорукого гібона був народжений у Миколаївському зоопарку.
Молоду самичку привезли сюди років 5 тому. Незважаючи на те, що ці тварини добре приживаються у зоопарках, підібрати пару гібону доволі складно. Та наші звірята сподобались один одному, і сім'я склалася. Минулого року у пари навіть народилася маля. Самець, який вирос в зоопарку, був практично ручним, тобто з ним гуляли, на руки його брали, все. В тот момент, когда его соединили с самкой, он стал агрессивным. Он перестал подходить к рукам вообще. То есть вот он посчитал, что он взрослый, и ему не солидно. Вот как-то вот мой стесняется перед женой. У природі сім'я білоруких гібонів складається з батьків і двох-трьох різновікових дитинчат. Кожна сімейна група живе на території площею близько половини квадратного кілометра. Ареал обитания у них интересный. Это Индокитай, вот острова Суматра, Ява, Таиланд. В основном они такие вот влажные джунгли, очень такие запах хорошие, такие заросли, высокие деревья. Это то, что любит гиббон. Латинское название гиббона – хилобатес. И переводится как «бегущий по деревьям». Вот бег по деревьям может до 50 километров скорость развивать гиббон в деревьях, вот поверху бегая. У гібонів є ще одна цікава особливість, яка відрізняє їх від інших. Це єдиний вид мавп, який по-справжньому співає. Пісні гібонів – це нечто унікальне, тому що звуки настільки мелодичні, настільки красиві, і концерт утренний длиться около 2 годин. От з 6 до 8 утра гібони поють в джунглях. Їх слышно на несколько кілометрів. Цікаво, чому ж співає гібон? Видимо, все-таки призначення цих пісень як обозначення території, то есть это територіальна сигналізація. От поки слышно пісню, це все моє. В зоопарку гібони теж поють рано утром. І коли поють гібони, слышно дуже далеко по городу. Всі ці прекрасні тварини стали екзотикою навіть у природному середовищі. У зоологічних парках світу вони утримуються за програмами збереження видів. І Миколаївський зоопарк долучається до цієї важливої справи.